Шановні друзі, радий вітати всіх разом з нами, усіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео, ви на ютуб-каналі Фабрика Новин. Підпишіться, будь ласка, до нас, не забудьте поставити лайк цьому випуску, не забувайте про коментарі, для нас це дуже важливо, понад 4 мільйони підписників на Фабриці. Кожному з вас окремо величезне спасибі. Мене звати Юрій Бібіка, а ім'я мого гостя – пан Микола Маломуш. Микола Григорович в минулому керівник служби зовнішньої розвідки. Микола Григорович, радий вас бачити, добрий день. Вітаю, слава Україні! Героям слава, дякую, що ви з нами. Ну, ви знаєте, звичайно, топ-тема – це війна, те, що відбувається в Курську, те, чи будемо ми бити по Москві і Санкт-Петербургу, як пишуть деякі західні видання, і чи дійсно стерті всі червоні лінії для того, аби отримати, зрештою, зелене світло від Заходу щодо застосування зброї по території Російської Федерації. Але зараз головною темою є затримання російського мільярдера, ну, громадянина Франції, але російського походження Павла Дурова. Він же є засновником ВКонтакті і Телеграм, популярний месенджер. І йому багато чого інкримінують. Зараз він знаходиться в СІЗО, вчора його затримали, і мова може йти навіть про 25-30 років. В неділю ввечері відбудеться судове засідання, і тоді, звичайно, ми дізнаємось більше, але довкола цієї теми зринає дуже багато цікавих питань. Росіяни чимдуж намагаються його витягнути на рівні посольства, МЗС, Мізуліна, експерти, зет-блогери і так далі, тому подібне. І це наводить на запитання. Хочу прямо запитати. А Павло Дуров – агент ФСБ? Ну, ми говоримо про те, що Російська Федерація використовує різні стратегічні комунікації, новітні розробки, системи якраз ведення зв'язку, інформаційні моделі, а тим більше створення якраз альтернативних систем спілкування. От і якраз такий формат завжди притягував увагу спецслужб, і вони мали тут перед. Російська спецслужба, яка мала відповідно не тільки технічні можливості, але і хороші аналітичні здібності щодо формування інформаційних моделей, вона брала краще, що і в світі. Ми бачимо недаром якраз контакти з тим же Маском, є представників Росії. Ну, я прямо скажу, всі технологічні центри, всі талановиті менеджери і російські, і закордонні знаходяться в полі зору російських спецслужб. І під любим прикриттям вони встановлюють контакт, мінімум як партнери, максимум просувають міжнародні організації, потужні інноваційні центри. І тому якраз один із засновників Телеграм, оце дійсно може працювати на Російську Федерацію, як ми так в цілому скажемо, на уряд Росії. Зрозуміло, що в нього є інтереси і з іншими країнами, і з іншими корпораціями. Це вже, так сказати, особистий бізнес і корпоративний. Але те, що ці люди, як правило, або контролюються, або враховують позицію держави і спецслужб держави, це однозначно. Тому, я думаю, питання буде задатися не тільки фінансовій, комунікаційній, інформаційній сфері, особливо секретній, але і спеціальній. Я думаю, що нові колеги з Франції проведуть глибоку роботу. Це і розвідка GSE, і контррозвідка DST Франції, які, мабуть, довгий час вели таку діяльність. Як правило, такі особи не затримуються отак раптово. Ведеться багаторічна або багатомісячна робота. Виявляються всі фактори, особливо, які порушують закон національних, так сказати, структур, ну, на соціальне законодавство Франції, і тільки йдуть на такий крайній крок. Тому що, уявити, що в демократичній країні, як Франція, арештовують керівника або засновника Телеграм, це надзвичайна подія. Тому дійсно будемо говорити, що є і в цьому напрямку великі підозри, що російські спецслужби використовували, як мінімум, використовували і Дурова, і якраз його системи для своїх агентурних розвідувальних інформаційних цілей. Микола Григоровичу, справа в тому, що французькі ЗМІ пишуть, що перевірять Дурова на зв'язки з Кремлем. Що вони можуть знайти? Ну, в першу чергу, яким чином, так сказати, була інтегрована ця людина в систему і цього бізнесу, формування Телеграм, яким шляхом він йшов, от, і хто цьому сприяв. Як правило, береться з нуля, з моменту його народження, весь його життєвий шлях, тоді інтелектуальна частина, де він навчався, з ким контакти, це величезна-величезна робота, я думаю, частина вже з ними проведена, а тоді, яким шляхом він вийшов якраз на такий рівень і отримав громадянство Франції. Це кропітка, велика робота спецслужб, яка чітко наводить на напрямки, де він міг був завербований або вже зарані планувався як відповідно людина впливу.
От, але для цього формувалася інтелектуальна, фінансова, прямо скажу, база кадрова, тобто забезпечує статус і міжнародна підтримка з різних позицій, з різних агентурних можливостей. Деякі, можливо, структури, корпорації іноземним капіталом, але під контролем Росії, сприяли цій людині в темну або відкрито, коли це дійсно було доцільно. Це, я прямо скажу, комплексний підхід до глибокого такого формування. От, і треба його дуже сильно дослідити. І тут важливо, що щоб і аналітики спецслужб, і агентурна складова, і особливо агентурна технічна, яка контролює об'єктивно всі зв'язки, канали, сьогодні спрацював в симбіозі комплексно. Тоді буде висновки, будемо бачити прямі зв'язки чи з прямо спецслужбами, чи з урядом, чи з структурами прикриття Російської Федерації. Ви знаєте, я помітив, що так звані Z-воєнкори на телеканалах, федеральних телеканалах Росії, говорили про те, що завдяки телеграму вони військові наводять іскандери, артилерію, використовують місце знаходження українських військових, вони читають навіть видалені приховані листування і таким чином знаходять ворогів. Я вас хочу запитати. Якщо французи отримують доступ до серверів Телеграму, які знаходяться на території Росії, чи знає, чи означає це, що вони можуть отримати таємниці цієї війни, таємниці військових, військові таємниці, таємниці Путіна, можливо, я не знаю. В першу чергу ми орієнтуємося, що Росія, передбачаючи такий розвиток подій, що французи якраз глибоко можуть проникнути в системи, якраз Телеграм і в силу закриті частини, і вводять інформацію відносно не тільки, наприклад, тих же французів, українців, американців, багатьох інших, і особливо представників спецслужб країн НАТО, це вже секрети дуже глибокі. Але ті секретні матеріали, які зберігаються щодо Путіна і щодо генералів, особливо засекреченій частині, там особливий формат захисту, там працюють дуже потужні шифрувальні системи, суперкомп'ютери, прямо скажу, які повністю не зв'язані з телеграмом. Основна ідея, це й була в нашій технічній розвідці, ніяких зовнішніх виходів на Телеграм, на Інстаграм, на Однокласники, на любу модель немає. Тому що любі входження в системи, які забезпечують таємність, чи в Росії, чи в Україні, чи в США, вони обов'язково ставлять під загрозу секретні матеріали. Тому вони зашифровуються в закритих системах, шифруються декількома моделями шифрування і, зрозуміло, акренуються, захищаються навіть приміщеннях, я вже не говорю від якихось дальних доступів. Тому ймовірно, що через Телеграм добуть таємний матеріал. А от загальнодоступні матеріали, там, де порушення режиму таємності самими ж, наприклад, російськими генералами, а це дуже часто стається, представниками спецслужб, політики, особливо бізнесу, активістами та оточенням Путіна, оце вже буде точно предметом їх, так сказати, розгляду. Мало того, я думаю, допоможуть цій ситуації. А угода про співпрацю французьких спецслужб є американським агентством національної безпеки, а це проникає в любі системи, отримає мільярди повідомлень і систем за місяць. Точно так же потужна технічна розвідка Британії, Німеччини. Я думаю, що 4-5 розвідки об'єднаються в цій ситуації, а це йде війна. Оце вже буде клас. Отримують дуже потужну інформацію про все і вся. Ну, за виключенням тієї частинки, яка була в тій закритому інформаційно-спрямовському електронному бункері, який поки буде недоступний. Я думаю, перспективи ми проламаємо і там. Але для цього потрібні потужні дешифрувальні системи, також суперкомп'ютери вищого класу, які є, в першу чергу, в США. Дякую дуже, це дуже цікаво те, що ви розповідаєте. Хочу запитати у вас про таке. Видання The Guardian пише, що Україна хоче схилити Російську Федерацію до перемовин з загрозою атак по Москві і Санкт-Петербургу. І нібито з таким проханням ми звернулися до наших західних партнерів, щоб вони дозволили використати ракети Storm Shadow і ударити, повторюсь, по Москві і Санкт-Петербургу. Скажіть, будь ласка, по-перше, чи дозволить це реально схилити Путіна до перемовин? І друге, чи дозволять західні партнери використати їхню зброю для ударів по Москві і Пітеру? Першу чергу, наші партнери, на жаль, не дозволять бити дальнобійними ракетами. І друга ситуація, давайте подивимося відстань до Москви навіть з нуля. От якраз атакамси, Storm Shadow і Скальті туди не досягають, на жаль. От якраз 300 кілометрів – це дуже мало, це ще не Москва. От Тауруси, оце могли б уже досягати з нуля, це вже точно. От, а якраз ці, тому нема сенсу навіть ставити питання, тому що вони туди не досягнуть.
перша складова. А друга складова, ми вже маємо можливості бити по Москві, і не тільки Москва, Підмосков'я, Санкт-Петербург, але аж до Урала. Оце президент говорив про Паляницю, десь, яка розроблена півтора року. Вона розроблена вже давним-давно. Це ракети малої і середньої дальності, балістичні дрони, які б'ють до 3 тисяч кілометрів. Оце якраз радіус дії цих систем, які можуть знищувати якраз і військові об'єкти, аеродроми, пускові установки стратегічного і тактичного рівня. Розуміло, дальнобійну авіацію стратегічного рівня, типу Славосвійки і інші от напрямки, і Москву, зрозуміло. Тому треба ставку сьогодні робити, з урахуванням того, що і не дадуть дозу, і ми не досягнемо нашими засобами. Це першочергове, і ми вже показали, що туди долітає і до Москви, і Підмосков'я, і навіть до резиденції президента і його оточення. Це вже точно. Але друга складова, чи понудиться Москву до переговорів, ще раз підкреслю, ні. От в даній ситуації це повинно бути комплексне рішення, тому що будемо досягати до Москви, це ще не буде масовані атаки, які будуть наносити колосальні удари. Тільки, так сказати, ну, окремі, чутливі, але не дуже, так сказати, ну, визначальні для самого Путіна. Він сидить в бункері, прямо в центрі є потужний бункер проти ядерних ударів балістичного типу. І я тут з Москвою більш потужніше ціле містечко, яке передбачено на випадок ядерної війни, а керівництво звідти проходить. Тому в даний момент йому нічого не загрожує, відносно громадян він особливо не турбується. А що понудить? Оце основне питання. А удари по Москві, заход не тільки в Курщині, а в іншій області Росії системно. І саме головне, у цій системі нової стратегії, про яку ми вже не раз говорили, потужні наступальні операції по звільненню території, умовно Крим, Південь або інші точки Росії. Там, де вони не мають укріп районів потужних, де ми можемо отиме тепер без обмежень Стромшедів, Атакамси, Самті, балістичні дрони, відповідно, потужні Онікси, інші системи, накрити все, що тільки можна накрити. І Керченський міст, і паромні переправи, і пускові установки на територію Криму, і 5 аеродромів, і Чорноморський флот, який там ще залишився, і основні об'єкти і комунікації, і склади боєприпасів. Оце передумов зайти уже повністю недієздатний військовому плані Крим. І ви просто звільняти його. Це як варіант. Це справа сьогодні командування. Воно повинно глибоко розпрацювати під грифом високої секретності і ударити там, де потрібно. І оце цей фактор комплексності і реальних перемог, а тоді з ударом по Москві, по іншим об'єктам, буде змушувати Путіна йти на переговори під загрозою реального втрату, так сказати, і перспектив не тільки в Україні, а свого режиму. Ми про це 24 лютого сказали 22 року, прямо по телебаченню. Ти розпочав війну, це кінець свого режиму. Але він буде тяжкий. Це була тяжка війна. Але перемога за нами. Тому в даний момент треба генерувати нову стратегію, забезпечувати це військовими засобами різних типів, і наземними, і нашими. Зрозуміло, підготувати потужні і підрозділи Збройних сил України, запаси, в першу чергу, ракет, великих, так сказати, кількості ракетно-мінометних систем, дальнобійної артилерії, відповідно, дронів до мільйона штук мінімум, що можна ударити так, що ворога не буде шансів. Оце перспектива для переговорів на умовах, підкреслюю, міжнародного права і відтворення суверенітету України. Оце все реально. Що Путін розуміє? Я просто не раз вів переговори з ним і з його, так сказати, керівниками, коли, наприклад, Медведєвим президентом, коли питання стояло війни і миру, і вони загрожують нам війною. Коли вони розуміють, що альтернативності немає, надкритичні аргументи, але реальні, вони будуть діяти миттєво, і тоді він відступає назад. Знає, що буде гірше. І буде перспектива така, що не виграють, а програють. Отак треба створити сьогодні передумови на полі бою, а тоді друга передумова була, що на нього будуть тиснути, прямо скажу, і активно тоді вже і наші союзники, Британія, США, європейські країни, і не союзники Китай, Індія, Бразилія, Туреччина, інші, скажуть, закінчуй, тому що буде глобальна катастрофа, і ми не допустимо ядерної конфронтації, тому що знищить всіх. От. Але з іншого боку, тоді буде кінець Путіну і режиму. І він буде швидко орієнтуватися, як вийти з ситуації, щоб зберегти себе, режим і ще більш-менш стабільність Росії. В деякій мірі Захід на це піде. Але піде тоді, коли ми дамо ми згоду на це. Але для цього треба ще величезні-величезні роботи зробити. І особливо на сході нашої держави, де ворог ще має пріоритет по деяким напрямкам. Видання «Нью-Йорк Таймс» пише про те, що після Курської операції у російського народу значно погіршилось ставлення, відношення до Володимира Путіна. Це може до чогось призвести, як ви думаєте?
В першу чергу це початок якраз зміни настрою в російському суспільстві. Тому що спочатку вірив, що Путін це надзвичайно ефективний лідер, який формує нову стратегію захоплення територій, це збільшення імперії, і зрозумів, ніколи в житті не допустить, щоб хоч на півметра зайшли наші війська або інші війська, як вони НАТО, на територію Росії. А тут факт відбувся, і тим більше легко, тим більше Путін перші дні показав розгубленість, він не знав, що робити. І вони бачили, що це був обман. Сказали, якісь диверсійні групи зайшли, невеликі підрозділи збройних сил, які ми легко викинемо з території Росії. Тобто применшував всі загрози, як він колись перелякався при час руху Пригожин. Це інша історія, але показав також недієздатність. І показав, що війська, які там наче захищають Курщину, нічого не змогли зробити, а відступали, здавалися, тікали або були знищені. Тому в даній ситуації дійсно реальні зміни відбуваються. Уже до Путіна падає довіра. І дехто говорить катастрофічно. Да, ще поки те, що Левада-центр і інші говорять на 3,5-4%, але я говорю, внутрішнє ніхто ж не дослідив, набагато більше. І саме важливе, і саме загроза для Путіна, що це в елітах. Чому він розподілив якраз центр протидії по Курщині на декілька напрямків? Це ФСБ, самий довірений Бортніков, це Дьомін, його особистий охоронник, і губернатор, який має ніякого відношення до військових операцій, немає. Це представники відповідно Росгвардії, Золотов, теж його начальник охорони. Ви бачите, ставку робить тільки на своїх, і то не альтернативний, не на одного, тому що ж один же має зговоритися з іншими. Ну і на Збройні сили Російської Федерації, тому що без них зробити нічого ж не можна. Тобто, бачите, який розбалансований формат. В військових операціях одноначальна, і повинен бути один керівник військовий, який повинен щодо протидіяти. Ну, дана ситуація – це на плюс, тому що розбалансування позицій, недовіра до Путіна, вона, зрозумів, формується. Але вона ще, на жаль, не критична. Путін ще тримає контроль і в глибинці Росії, і в військах, і в спецслужбах. Ну, зрозуміло, що машина працює. Але вже, як ото говорить, лід скрес. І в суспільній свідомості, і його навіть оточенні. І вже багато задумується, як вийти з складної ситуації. Яким чином, так сказати, можливо збалансувати і можливо продемонструвати варіант доброї волі вийти з якихось регіонів і запропонувати прийнятний варіант миру, як на який ми погодимося, і погодиться особливо Захід, якому, як вони рахують, уже також складно, втомився і тому подібне. Але я прямо скажу, це буде тоді, коли системні будуть зміни. Не тільки Курськ. На жаль, ми ще будуть тренувати війська Путіна, ще ілюзія, що він ще таке витисне наші війська найближчі тижні. От, і тому буде також говорить про те, що виконав завдання по захисту Росії. Нам треба не дати якраз в цьому форматі і по Курську, може ще бути Брянськ, може бути Білгородська область, і саме головне, це можуть реальні, повинні бути стратегічні наші дії на території, окупованій ворогом. Тоді сенс звільнення території України буде основоположним і стратегічно основним. І якщо це ми доб'ємося цього, а це вже переваги, як мене раз по передачі говорив, коли я запитував, я говорив, осінь, зима, початок майбутнього року, це ті місяці, які можуть нові стратегії бути вирішальні для наших перемог. Спрацюємо так, буде великі зміни. Найближчі півроку, рік, це може бути системні зміни до миру. Не спрацюємо, будемо тягнути затяжну війну, на яку нав'язана Росія на довгі місяці, а може роки. Якими можуть бути умови переговорів з Росією? Я так передбачаю, що стадія і фаза основна буде при тому, коли ми будемо мати стратегічні перспективи, тобто наступати, ворог буде відступати в тих секторах, де він не орієнтується, ми можемо мати альтернативні ще удари і по території Росії, і по деяким секторам фронту. Оце вже буде той момент, коли вже режим, в першу чергу, Путіна і його точно буде бачити, що перспектива проросту реальна. І вони будуть переконувати Путіна, або давайте зараз домовимося, вийдемо з території України і домовимося про мир. Тоді ще збережемо режим, ти сам Путін ще збережеш, і тут є якісь перспективи, що Росія збережеться в такому форматі і не постраждають діючі керівники. В випадку, якщо ми на це не погодимося, іде далі затяжна війна і є перспектива, розумію, що можуть бути різні ситуації в самій Росії. Тому еліта, а я знаю хорошо, і оточення Путіна, вона може поставити питання. Ми ж не хочемо відповідати разом з Путіним за його дії і пропозиції про мирний переговор, які зараз реальні от на той період. Це найкращий варіант. Недаром президент Польщі Дуда сказав, що якщо росіяни будуть тікати, я буду просити Зеленського, щоб в них не стріляти.
Це той варіант, коли Росія поки виходить добровільно, тікає з наших територій. Тоді ще можуть бути якісь переговори з діючою владою. Але про відтворення суверенітету України, виход з території України, компенсації і гарантії безпеки під міжнародним форматом. Це самий ефективний, простий і навіть для Росії вигідний варіант. Саме складний, це зрозуміло, це велика війна, затяжна і довго. Посередкований формат, який може гібридний, ми будемо ще воювати, наступати, вони будуть наступати, це буде тягнутися періодично, будуть формації якісь протиріччя в Росії, можливо, навіть заговори проти Путіна, тому що не бачити перспектив, а відповідальність може чітко буде визначена всіх, не тільки Путіна, але і керівників Міноборони, Генштабу, ФСБ, розвиток відповідно інших структур. Тоді поставимо питання, ми замінимо і домовимося тоді з Заходом і з Україною щодо умов перемир'я. Це вже була внутрішня ситуація щодо радикальних дій оточення або опозиції разом, особливо оточення, опозиція там не сильна, але під впливом обов'язково системних перемог на фронті і потужних тисків наших партнерів і особливо не партнерів, які будуть змушені Путіна, або вже альтернативні сили, які будуть вже керувати до того, як вийти на мирний процес і відповідно до принципу міжнародного права. Ні одна країна, з якою ми спілкуємося, не тільки з НАТО, там з ними ясно все вони підтримують Україну, але треті країни, як ми говоримо, Китай і інші, я прямо так скажу, не сказали, що вони готові підтримувати здачу території України. Да, перемир'я, да, на якийсь період, але коли буде перемога, всі стануть на принцип відтворення суверенітету і будуть підтримувати те, що ми перемагаємо, тому Путін відійди, або той блок, який після нього прийде. Тому що це відповідає принципу міжнародного права і суверенітету любої країни. Так прописано в статуті ООН, так відповідно є і в угодах між Україною і Росією, передбачені всі кордони, і до цього принципу тільки можна повернутися. Як відповідно ці принципи відстоюють і для своїх країн, і європейці, і американці, і китайці, і індуси, і альтернатив просто немає. Інша альтернатива – це окупація, тимчасова або довготермінова. А це якраз неприйнятний варіант. Микола Григорович, як ви думаєте, у Сполучених Штатах є острах того, що влада в Росії може змінитися дуже швидко і непередбачувано для них? Чи бояться вони, що той, хто прийде до влади, або група осіб, яка прийде до влади в Росії, в силу різних обставин? Чи бояться вони, що буде з ядерною зброєю? Можливо, це їх стримує в повній мірі допомагати Україні? В першу чергу, американці бояться, можливо, дезінтеграції Росії і неконтрольоване застосування ядерної зброї. Це основна модель, яка лякає американців. І вони зрозуміло, що була прогнозована ситуація, і відповідно вони передбачали, які варіанти змін. Найкращий для них це перший варіант, про який ми говорили. Ми дійсно тактично перемагаємо на фронті або стратегічно. Росія стоїть перед вибором, що або програє, або все-таки домовиться, і домовляється. Зберігається якийсь режим, який контролює ядерну зброю, не допускає реінтеграції Росії і створюється якийсь момент стабільності. Але вже відповідно до нової архітектури світової безпеки і принципи, які закріплені будуть під гарантії безпеки не тільки України, а всіх країн світу. І зрозуміло, відповідальність Росії за те, що вони скоїли. Цей формат влаштовує і США, і інші країни. От, але поки це не влаштовує Путіна. Він ще передбачає якісь ілюзорні перемоги. Я ще раз підкреслю, що схилити Путіна або режим, або замінника Путіна можна буде тоді, коли будуть реальні перспективи у нас на фронті, в першу чергу, і не буде перспектив не то, що перемог, а тримати ситуацію далі у Росії. Оце буде змушувати домовлятися. Це самий ефективний перший етап без отих великих карколомних змін. Перспективи не можуть бути, але на даному етапі це той варіант, який не передбачає якихось великих ризиків для США, для Британії, Європи, Китаю і інших. Тобто не переростання в ядерну війну і конфронтацію реального типу. Оце буде перший формат, і ми до цього прагнути. Але без підтримки України, щоб ми реально заявили про свої переможні можливості і реально розпочали цю роботу, такий варіант не спрацює. То буде, якщо цей по каплям давати зброю, боєприпаси, наприклад, техніку, оце буде затяжна війна на виснаження. Виснаження України, часткове виснаження Росії, включення, так сказати, інших чинників проти США і країн НАТО, наприклад, Китаю, наприклад, Ірану, Північної Кореї,
це ще один фактор протистояння глобального рівня. Я думаю, що треба вийти на світову безпеку, де зняти проблеми глобальної ядерної безпеки. А це тільки тут вирішиться питання. Перемога над Росією і змушення до реальних передумов миру, але не принцип міжнародного права, і відпрацювання тоді великими країнами, першу чергу, але приєднали всі інші країни, нових моделей безпеки, умовно ми їх назвали свій час, розробляли закритим співтористом світу, 115 країн, Хельсінкі-2. Це вже фактор нового співіснування. Але без перемоги України, а тоді відтворення суверенітету, ніякої Хельсінкі-2 не буде. Тому що це перший принцип, який повинен забезпечити відтворення якраз міжнародного права. А тоді вже будувати нову архітектуру безпеки. А ще раз скажу, ніякий лідер новий в Росії не готовий. Крім Путіна, такого на даний момент немає. Я знаю кожного учасника, Медведєва, Собяніна, там, Мішустіна і багато силовиків, Бортнікова. Ніхто сьогодні не здатний йти на таке лідерство, умовно, авторитарне, як Путін. У них ще немає таких здібностей. І все замкнув на себе Путін, у всіх форматах. Багато з них уже давно не хоче цієї війни, але вони в системі, вони виконують завдання, коять злочини, розумію, але розуміють, що це перспектив немає. Але зробити сьогодні нічого не можуть. В випадку, якщо Путіна немає, розумію, це може бути якийсь новий там блок керівників, але які будуть змушені йти на реальні зміни, на реальні переговори і зрозуміло забезпечення умов по суверенітету нашої держави. Дозвольте в завершення вас запитати про таке. Справа в тому, що президент Зеленський 24 числа, в день народження, в день незалежності України, сказав про те, що нарешті відбулось успішне бойове застосування ракети-дрона українського виробництва «Паляниця». Ворога було вражено. Що означає для нас наявність такої зброї? Як це впливає на війну? Ну, в першу чергу я хочу відзначити трохи і трошки в іншу причину, тому що ми це святкові реляції. От ще до війни і на перші дні війни орієнтувалися на те, що створення якраз таких ракетних дронів, ми їх назвали балістичні дрони, які відповідно мають реактивні системи, системи стелс і відповідно потужні системи бойового застосування. Це наведення, це дезорієнтація ворога і особливо якраз бойова частина до півтони, а мають більш різні. І це удари 2000-3000 кілометрів більше. Тобто, що сказав Зеленський, дальнобійні цілі і фактично всі аеродроми пускові установки ворога. Ми запізнилися, прямо скажу, щоб ми тільки не тільки радувалися, це важливо, що десь появилося, це вже важливо, але це вже повинно бути до війни, от розгортаючи наше ОПК, а знаючи, що війна буде за півроку, і особливо початок війни. Наше ОПК повинно пускати всі ракети тактичного рівня, це мали середні дальності, балістичні дрони, дальні радіуси дії, тактичні дрони різних, так сказати, радіусів і різної потужності. Оце те, що пріоритет. Ну, от на кінець ми вийшли на свій варіант. Тому що просимо, дайте дозвіл на 300 кілометрів. Ми говоримо 3000 кілометрів. І більше. І набагато потужніше. І конкретно захищеніше з новими технологіями західними, які сьогодні для Росії недоступні, що під санкціями, з новими потужними можливостями. Ну, я прямо розгляду такі питання. Наприклад, у нас два відомих, ми нічого не розшифровуємо, КБ Південний, КБ Луч. Це якраз ті КБ, але й багато інших, які можуть виробляти і такі ракети, і такі дрони. А КБ ж Південне, пам'ятаємо, балістичні ракети без ядерного заряду до 15 тисяч кілометрів. І можуть нести тонами заряд. Уявляєте, скільки це може бути ударів або по потужним об'єктам Росії, що там мало місця буде. Оцей формат, який давно повинен бути в Україні і застосовуватися. Слава, що він появився зараз. Запізнив, але вже є. Але повинно бути набагато порядків їх більше для того, щоб застосовувати щоденно і щонічно, щоб ворог не міг підняти голову. Ні ескандерами, ні Х-22 по нашим, так сказати, ахмадитам, ні по нашим військам, кабами і літаками різних типів, від балістичних до стратегічних, закінчують тактичну лінію, які б'ють кабами кожен день. І по нашим бійцям, і по нашим містам. Оце наш рівень повинен бути. І повинно робити швидко, запізно, але є. Діємо далі і перемагаємо. Обов'язково. Микола Григоровичу, спасибі вам за це інтерв'ю. Було дуже і дуже цікаво, і найголовніше, що корисно для усіх нас. Спасибі.